Хвастунець Грицько Бойко. Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми пішли на став, він мені таке сказав: слово честі, не хвалюся, я нічого не боюся. Враз на слові цім з дороги Толі ящерка під ноги. З переляку, у тривозі, наш хвалько мерщій навтік, та спіткнувся на дорозі і прикусив собі язик.